Вітаю вас, глядачі телеканалу НТК. До вашої уваги підсумок спортивних подій та заходів, які відбулися за тиждень, що минає. Сьогодні у подіях спорт. Прикарпаття приймало у себе заключний 6-й етап чемпіонату України з раллі. Турнір пам'яті видатного спортсмена Михайла Гаріпова вже вдруге пройшов у Коломиї. Футбольний сезон для Коломиї завершено. 20 жовтня місцеві Карпати зіграли останній домашній матч, в якому приймали футбольний клуб «Калуш». А у спеціалізованій школі номер 1 відбувся волейбольний турнір. Далі про ці новини більш детально. Прикарпаття приймало у себе заключний 6-й етап чемпіонату України з раллі. Змагання у Коломиї мали статус міжнародних, адже за перемогу у раллі Трембіта змагалися спортсмени з України, Росії, Казахстану та Туреччини. На Коломийщині гонки відбувалися в Дебеславцях, а урочистий фініш приймала столиця Покуття. Детальніше про перебіг змагань у сюжеті Богдана Малецького. 18-19 жовтня за підтримки Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Коломийської міської ради на Прикарпатті відбулося міжнародне ралі «Трембіта». Це завершальний 6-й етап відкритого чемпіонату України. Організаторами виступили Комітет ралі Автомобільної федерації України та громадська організація «Прикарпатський автомобільний клуб». Коломийський, Снятинський, Косівський та Верховинський райони, а також місто Коломия приймали не лише кращі ралійні екіпажі зі всієї України, а й автоспортсменів, які представляли Росію, Казахстан, Туреччину. Саме міжнародне ралі «Трембіта», яке втретє відбувається у ранзі етапу національного чемпіонату з ралі, нагадаємо, що перші дві ралійні «Трембіти» були проведені у 2006 та 2007 році, поставило крапку у відкритому чемпіонаті України. Про це на нашому телеканалі говорив директор відкритого чемпіонату та міжнародного етапу Михайло Лойленко. У нас була така пропозиція з початку року провести три етапи на Західній Україні. Львів, Львівщина, Чернівецька область та Івано-Франківська. У Івано-Франківській області найбільш такі дороги для ралі знаходилися біля Коломиї чи біля Косова. Ну, я вам так скажу, якщо б не мер города Коломиї, то ми б, може, були десь в іншому місці. Йому велике спасибі, велике дякуємо. Ну, Ігор Богданович це особисто запропонував бути у місті Коломия і починати весь цей праздник, свято звідси. Це саме відповідальний етап, тому що так сталося, що майже у всіх класах автомобілів та в абсолютному заліку в нас ще не визначені переможці та чемпіони. І тут вони будуть визначатися. За підсумками визначився абсолютний чемпіон України з ралі 2013 року, а також срібний та бронзовий призери. На Прикарпаття приїхали найсильніші українські ралійники. Чинний лідер абсолютного заліку Валерій Горбань, переможець ралі «Трембіта 2007» Олександр Салюк та інші відомі українські гонщики. Заявки до участі подали 43 екіпажі та 9 команд. І це вже своєрідний рекорд. Адже у «Трембіті 2006» взяли участь 26, а наступного року – 28 екіпажів. Як відзначили гонщики, гравійні дороги Західної України – надзвичайно вдалий вибір для класичного ралі через їхню здатність протистояти будь-яким примхам погоди. Окрім цього, швидкісні характеристики доріг на Прикарпатті вимагають від спортсменів максимальної концентрації, а отже особливої майстерності керування машиною. Учасникам необхідно було двічі подолати спецділянки у Коломийському, Снятинському, Верховинському та Косівському районах. Спецділянка «Трембіта» проходила поблизу Дебеславців, Цуцулина, Коростів, Хімчина, Вербовця. У Дебеславців після старту зійшов з траси і відомий український політик та спортсмен Євген Червоненко. Траса йому вдалася, а от роботою свого пілота він виявився незадоволеним. Перші два повороти, вроді пілот тут почув, що тримає. Ми просто посклизнулись, бо набралися старту, ми були готові нікому не давати навіть шансу їхати дуже швидко і вигравати. Тут не можна сказати, я тримати не маю права, бо з нашим досвідом, будучи чемпіонами Кубка Європи цього року, третіми в абсолюті в чемпіонаті Болгарії, ну навіть ніхто не сподівався. Поскользнулися, не готові, треба було все ж спокійніше почати гонку. Медаль була вже в кармані, і, ну, ми дуже швидко почали їхати. Розумієте, все ж мені 53 роки, я ще сезон думаю їхати в чемпіонат Європи і, мабуть, все. Ну, хотілося, тим більше, що ми виступаємо за Казахстан,
привезти і командну, і особисту медаль, бо реально швидше нас нема. І це знають всі. Ну, прикра помилка. Просто поскользнулися, не розрахували. Ралі – подія цікава для прикарпатців. Влада повністю підтримала старти. На урочистостях були присутні керівники області, міста та району. Очільники Івано-Франківщини зазначили, що регіон готовий завжди приймати у себе такі заходи. Керівництво Прикарпаття запрошує спортсменів приїжджати до нас ще не один раз. Я хотів би подякувати Федерації автомобільного спорту України, що вони іменно обрали Івано-Франківську область, тобто Коломийський район, Снятинський, Косівський район, де проводять ці змагання. Я впевнений, що це є початок тих змагань, де будуть проходити. Я думаю, в скорому майбутньому будемо звертатись до них, до Міжнародної федерації, щоб ми могли очолювати, тут проводити іменно європейські чемпіонати. Адже ми вже проводимо цього року, ми проводимо нещодавно, от я тільки повернувся з Івано-Франківська, де проходить міжнародні змагання вечірні івано-франківської спортивної ходьби, легка атлетика. І в 2015 році Федерація легкої атлетики Європи запровадила проведення Кубку Європи в місті Івано-Франківську. Я думаю, що ралі також будуть все робити для того, Федерація автомобільна, для того, щоб міжнародні змагання проходили іменно тут, нас на Коломийщині, Косівщині. Добра вам всім здоров'я, а нашим спортсменам нових-нових перемог, де вони будуть представляти свої регіони, нашу державу на європейських світових рівнях. Ми стали свідками непересічної події для нас, для Коломийщини, взагалі для Івано-Франківської області. Ми побачили змагання найвищого класу. Це для нас дуже приємно, що організатори вирішили ці змагання провести саме в нас. Гарна спортивна боротьба, слава Богу, без травм, є аварії, підводила техніка, але все було по-спортивному і по-чесному. Я вітаю всіх організаторів з щасливим закінченням 6-го етапу відкритого чемпіонату України. Приємно те, що виграв хто? Виграв той, хто сильніший. Змагання були непрості. В Карпатах ніколи не було простих змагань. Ми пам'ятаємо старше покоління Коломиїв, коли в нас був мотоспорт колишнього Радянського Союзу, коли з'їжджали всі республіки. І мотоциклетний спорт був у нас на першому місці у тій великій державі. Сьогодні приємно те, що відновлюються добрі традиції, традиції нашого Прикарпатського краю, а ще сильніше те, що проходять у нас міжнародні спортивні змагання по ралі. Учасники України, Туреччини, Росії і другі, які сьогодні проходили по наших дорогах. За підсумками двох днів змагань переможцем ралі Трембіта став чинний чемпіон Валерій Горбань. Перемога в третьому класі дісталася Віталію Пушкареві. Він випередив Олексія Кікірешко і завоював другу позицію у абсолюті. А далі усі екіпажі приїхали через церемоніальну рампу. По закінченню в Коломиї відбувся святковий концерт. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Програма «Події НТК». Турнір пам'яті видатного спортсмена Михайла Гаріпова вже вдруге пройшов у Коломиї. Традиційно його проводять у навчально-виховному комплексі номер 10. Організатор змагань – товариство «Спартак». На першість приїжджають юні спортсмени зі всієї області. Далі про турнір вам розкажуть наші журналісти. Михайло Гаріпов – легендарна особистість у боротьбі. Він був майстром спорту з усіх чотирьох видів спорту у колишньому Радянському Союзі. Тому й виникла така ініціатива провести турнір пам'яті легендарного борця. Започаткував перший тренер з дзюдо Анатолій Бурнаєв. Його підтримали коломийські меценати. До міста над прутом приїхали команди Івано-Франківська, Надвірної, Калуша, Косова. Однак чи не найбільшою була збірна Коломийщини. Олександр Овчаренко, який був особисто знайомий із Михайлом Гаріповим,
зазначив, що такі турніри є вкрай потрібними для молодих спортсменів. Це був вмілий спортсмен, і він завжди був серед дітей, з дітьми, показував, ділився своїм досвідом великим спортивним, і підказував, і життєві поради різні давав. І з року мужніння, коли ми підросли, вже всі стали, то ми побачили, що треба, як треба передавати. Він нам для нас був зразком, як треба передавати естафету молоді, як треба з ними ділитися, щоб ці діти залучалися до спорту, щоб вони були здорові, щоб вони були активними громадянами у цьому суспільстві. І для нас він тепер є зразком Михайло Селіхович Гріпов роботи з молоддю, як і спілкування з молодим поколінням. А цей турнір, який проводиться зараз, він проводиться в другий раз. Поки що він є обласного рівня. Ми надіємося, що цей турнір з часом всі організатори, які на цьому змаганнях приймаємо участь в допомозі його проведення, будемо робити його традиційним. Зробимо його республіканським, а з часом, може, міжнародним. І надіємося, що ці дітки, які приходять, займаються цим видом спорту, приймають участь у цих змаганнях, стануть хорошими спортсменами. На змагання запросили і багатьох знаних на Прикарпатті людей. Серед них і онук видатного спортсмена Петро, і чемпіон світу Юрій Овчаренко, відомий меценат Тарас Будеркевич. Прийшли на свято і представники влади. Заступник міського голови Ігор Граділь та керівник товариства «Спартак» Василь Буджак зазначили, що такі турніри дають можливість атлетам, а головне – дітям відчути себе справжніми спортсменами. Ми вміємо вшановувати наших земляків. Друге проходить цей турнір на теренах нашого міста у гарному затишному залі загальноосвітньої школи номер 10. Прибуло дуже багато товаришів Михайла Гаріпова, які з ним разом колись і тренувалися, і досягали великих успіхів у спорті. Багато прийшло вихованців. Ну і бачимо сьогодні, що багато є молоді, молодої молоді із Івано-Франківщини. Тому приємно, що такий без спорту, як дзюдо, відроджується і в нашому місті. І я думаю, що ті молоді вихованці, які сьогодні показують результати на цих килимах, зовсім незабаром будуть поставляти як Франківщину, так і нашу Україну. Ми беремо приклад з наших сусідів-надвірнянців, і ми бачимо, що на Прикарпатті є високі успіхи у дзюдо. І тому товариство «Спартак», воно ще не має добрих таких досвіду. І ми вирішили почати з дзюдо, власне, щоб дзюдо стало пріоритетним видом спорту у товаристві «Спартак». Кращою на змаганнях стала збірна надвірної. Коломияни – другі, а замкнули трійку призерів – івано-франківські дзюдоїсти. Двоє коломиян стали переможцями турніру. Дев'ятеро, а серед них і дві дівчини, увійшли до трійки призерів. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК». Футбольний сезон для Коломиї завершено. 20 жовтня місцеві Карпати зіграли останній домашній матч, в якому приймали футбольний клуб «Калуш». На жаль, юнацькому складу коломиян не вдалося здолати однолітків з «Калуша». Матч завершився результативною нічиєю 2-2. Таким чином, юнаки Карпат втратили друге місце у турнірній таблиці. Натомість дорослий склад коломиян зробив ще один крок до чемпіонства, обігравши суперників з рахунком 4-1. Юнацький склад Карпат провів далеко не найкращий свій матч, хоча мав всі сподівання на позитивний результат. Коломияни були попереду на 26-й хвилині завдяки влучному удару Назара Томчука. Але вже наступна атака гостей завершилася взяттям воріт Карпат. З'ясування стосунків команди відклали на другу 45-ти хвилинку. Спершу гості залишились у меншості. Друге попередження отримав захисник Сергій Малинка. А за мить воротар «Калушан» не зміг парирувати удар Дмитра Андрусяка зі штрафного. Граючи в більшості та ведучи в рахунку, юнаки Карпат примудрилися пропустити. За 7 хвилин до завершення основного часу нападник гостей, Басник Володимир, втік від захисників і пробив Межарицького. 2-2. Юнацький склад коломийських Карпат віддає другу сходинку суперникам з Яремче, які на своєму полі здолали івано-франківський «Ніка Тепловик» 1-0. Коломияни забронювали за собою бронзові нагороди чемпіонату. Все ж надія є на срібні нагороди. Підопічним срібного родевища потрібна перемога в останньому турі над кронокарпатами та втрата очок курортників в Отинії. Натомість зустріч дорослих команд Коломиї та «Калуша», перша з яких із усіх сил намагається повернути чемпіонство, а інша балансує на межі виживання, завершилася перемогою команди Василя Блясецького з рахунком 4-1. Коломияни відразу захопили ініціативу, помчали вперед, і на 7-й хвилині Роману Гаврилюку вдалося відкрити рахунок у цьому протистоянні. Після пропущеного голу футболісти «Калуша» почали діяти більш активно, але пройти надійний захист господарів їм ніяк не вдавалося. Все ж і захист «Карпат» дав осічку ближче до завершення першого тайму. Але «Калушани» свій момент змарнували, влучивши у стійку. Таким чином на перерву команди пішли з захиткого рахунку на користь «Карпат». Друга половина матчу вийшла і більш видовищною, і результативнішою.
Два ефектні м'ячі вдалися коломийським нападникам Нестеруку та Родевичу. Відзначимо, що ці голи забивали головою. Спочатку Андрій відгукнувся на подачу з флангу, а за кілька хвилин Олексій замкнув навіс Веприка зі штрафного. Довівши рахунок до 3-0, наші хлопці заграли ще впевненіше і могли неодноразово збільшувати результат на табло. А рахунок змінювався ще двічі. На 75-й хвилині Родевича збили у штрафній Калуша, і Веприк упевнено реалізував пенальті. Лише після цього зеленобілі дозволили собі розслабитися. І на 90-й хвилині матчу пропустили. Честь калушан відстояв Андрій Король. 4-1 свято для коломийських уболівальників вдалось, тим паче, що це був останній домашній матч в сезоні. Коломийським «Карпатам» залишилось зіграти ще один поєдинок із цьогорічним бронзовим призером чемпіонату – брошнівськими «Кронокарпатами». Саме у Брошнів осаді наступної неділі з'ясується, чи стануть коломийські «Карпати» чемпіонами області 2013. У спеціалізованій школі номер 1 відбувся волейбольний турнір, присвячений 71-й річниці створення УПА. У змаганнях взяли участь команди ветеранів. Три збірних виборювали кубок, а хто здобув перемогу, знає Богдан Малецький. До участі в турнірі запросили учасників віком понад 50 років. Всі команди, слід зазначити, дотрималися умови. За перемогу змагалися ветерани волейболу Коломийщини, команда фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» та депутатів районної ради. Голова місцевого парламенту, капітан збірної законотворців Богдан Болюк зазначив, що такі турніри для літніх людей вкрай необхідні. В здоровому тілі завжди здоровий дух, і зворотньо, в здоровому дусі здорове тіло. І якщо ми дотримувалися того принципу, то, напевне, лікарні наші би не були такі заповнені, як зараз є, на жаль. І тому депутати дуже активно пропагують здоровий спосіб життя. Ви бачите, що вже на протязі тижня ми проводимо, беремо участь у третьому турнірі, і завжди на всіх змаганнях у перших рядах є депутати районної ради. І не тільки вони прикладом показують, а й ділом, коли приходиться розділювати ті копійки, які є в районному бюджеті, завжди знаходиться місце для проведення і виділення коштів на спортивні змагання. Організатором турніру стала Федерація волейболу Коломийщини. Її відповідальний секретар Роман Дячук розповів, що завдяки ентузіастам сітківка надійно розвивається в районі. Федерація проводитиме такі турніри протягом року. Однак велику увагу надалі звертатимуть на розвиток юнацького волейболу. Ми знаємо історію від наших батьків, від наших дідів, а люди, які опонують там, знають історію з підручника, історії, який був написаний десь там якогось секретаря по ідеології Центрального комітету Компартії. Тому ми не маємо спільної думки і не будемо мати спільної думки того, що тільки молодь, яка вже родилась на Україні, яка виросла на Україні, буде мати спільну точку на цей знаменний день. А щодо волейболу, то обов'язково ми проводимо і юнацькі. Зараз ми готуємо до дублюючий склад чемпіонату області. 96-й рік. Ми переглядаємо. Ну, там трошки в нас цього року не такі успіхи будуть, як, напевно, як того року ми срібні призери минулорічні. Але волейбол розвивається, живе. Результати ж турніру такі. Перемогу здобули волейболісти «Локомотиву». Друге місце завоювали ветерани Коломийщини. Замкнули трійку районні депутати. Такі змагання надалі стануть традиційними, однак форма може змінюватися. Богдан Малецький, Сергій Угрин. Програма «Події НТК». І це було останнє повідомлення випуску. Читайте наші новини в мережі інтернет на сайті ntktv.ua та слухайте на хвилі Радіо Сяйво 106,8 FM. Спортивних вам вихідних!